перші дні війни, коли ситуація була напрочуд напруженою, а потік переселенців у пунктах пропуску вимірювався кількома тисячами, тимчасово діяла спрощена процедура, за якою українцям дозволяли виїхати за кордон за внутрішнім паспортом. Державна прикордонна служба натомість наголошує, що підставою для перетину кордону є наявність закордонного паспорта, зауважив перший заступник голови Закарпатської ОВА Мирослав Білецький. Якщо ви хочете виїхати з України, необхідно мати з собою закордонний паспорт. Але варто зазначити, що у відомстві визнали ситуації винятки. Скажімо, якщо громадяни їдуть із тих населених пунктів, де тривають бойові дії, а отже документи можуть бути втрачені, або ж вони супроводжують людей з інвалідністю, зауважив Мирослав Білецький. За його словами, для дітей процедура перетину кордону залишається спрощеною. Потрібно показати паспортні документи або ж свідоцтво про народження.